відкривають ці двері, бачать, що тут хтось є, бачать мене, і тоді кажуть, виходь сюди. Тобто показують собі, виходь сюди. Я кажу, що я не вийду, і відповідно просто вривається, і виходить, заходить 5 людей. На цих кадрах п'ятеро молодиків в балаклавах прямують до приміщення громадської організації «Просвіта». Тут дислокується офіс організації активної молоді. Проникли і напали на активістів Владислава Мельничука та Вірослава Цюп'яка. Спілкуватися, тобто хлопці не збираються. Тобто починається, тобто напад на мене, починається перша людина нападає, б'є мене в голову, я намагаюся її зупинити, тобто тримаючи її руки, в цей момент нападає ще двоє і починають бити цілеспрямовано по голові. Тобто ногами в тулуб і після того, як я впав, намагаються бити в голову цілеспрямовано. Вірослав розповідає, напередодні у них виник конфлікт із представниками С-14. Причина – захід Майдану «Усна історія». Мовляв, на афіші було зображено логотип майбутньої політичної партії «Січ». Ми зв'язалися з київським С-14, щоб з'ясувати, чи причетні до цього. І київська організація, дрібні організації розібралися, сказали, що причетні були їхні активісти. Це було не санкціоновано ними з Києва, не було позиції їхньої організації. Через два дні рух С-14 засудив напад своїх членів і повідомив, винуватець вже виключений з лав організації. Приносимо вибачення потерпілому Владиславу і Вірославу за напад на території Просвіти, до якого були причетні, в тому числі, наші активісти. Частина нападників не є членами нашого руху. Ми готові оплатити лікування і гарантувати, що подібне більше ніколи не повториться. Поліція відмовилася коментувати напад на камеру. Та на сайті Національної поліції написали, за даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею хуліганства. Слідство триває. Микита Доброславський, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».